Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 18 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці поліцейські виявили водія, який був за кермом із ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора патрульної поліції, ніхто не травмувався. У Хмельницькому вночі поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв, сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувалася людина. За ніч в обласному центрі службу 102 викликали 52 рази. Виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 41 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 10 дітей, 6 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 650 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. У Гвардійському Хмельницького району молилися за упокій євреїв, загиблих під час погрому 18 лютого 1919 року. За словами представника Хмельницької іудейської релігійної громади Семена Мільмана, гайдамаки війська Івана Семесенка після погрому в Проскурові дісталися Фельштина теперішнього Гвардійського та порубали шаблями третину єврейського населення селища. В Фельштині 450 людей вони зарубали шаблями, найменше дитині півтора роки. Їх всіх порубали на смерть. Є цілі списки сімей, де було по четверо, по п'ятеро дітей. Ще 180 людей були скалічені і за деякий час 100 з них померли від ран. Всі разом це близько 600 чоловіків, жінок та дітей. Це третина єврейського населення Фельштина. Тут війська Семесенка ще й грабували. В Проскурові в них не було такого наказу тільки вбивати. А тут скільки зґвалтувань було, скільки награбовано. Зараз у Гвардійському, каже Семен Мільман, немає жодного іудея, і відновити єврейську громаду вже неможливо. А 100 років тому в селищі проживало 2 тисячі євреїв із 3 тисяч усіх жителів. Вони були ремісниками та торговцями, їх винищили війська Семесенка, каже директор Гвардійського НВК Юрій Федоров, за начебто підтримку більшовицького режиму. На цьому місці, де колись було кладовище іудеїв і де поховані зарубані гайдамаки, гайдамаками майже 600 людей, тут, каже Юрій Федоров, справедливо було б встановити пам'ятник загиблим під час погрому. Тут трошки більше були пам'ятників, яких можна було бачити, але час бере своє. 41 рік відбилося. Моя мрія – відновити, створити пам'ятку і перш за все зробити меморіал пам'яті про невинно вбитих і пам'ять про той народ, який довго проживав на цій землі. Настоятель парафії Римо-католицького храму Святого Войцеха в Гвардійському отець Петро Глувка зібрав дані про погром, загиблих під час погрому та українців чи поляків, які намагалися врятувати євреїв від шабель гайдамак. Священник написав та видав про це брошуру «Століття жертв від Проскурова до Фельштина до Небесної Сотні». Я просто розмовляв зі старожилами, питав їх, як вони, ну вони передусім згадували Другу світову війну, але хтось там, деякі люди, щось пам'ятали, що було 100 років тому. Понад 100 підшивок районних газет Хмельницької області 1950-60-х років та наукові видання української діаспори передав Державний історико-культурний заповідник Межибіж обласній універсальній науковій бібліотеці, повідомляє директор заповідника Олег Погорілець. Це газети, серед яких видання районів, яких уже немає як адміністративних одиниць – Антонінського, Ганнопільського, Фельштинського, Солобковецького, Межибіського. За словами Олега Погорільця, газети після реставрації і наукової обробки будуть доступні читачам. Стосовно видань української діаспори, Канади та Сполучених Штатів Америки, то в них про історію боротьби за незалежність та державність у 1917-21 роках та русифікації України в радянський час. Оркестр Головного управління Нацполіції Хмельницької області разом із колегами з Донецької області перебувають на гастролях у Німеччині, повідомляє керівник сектору комунікації поліції Хмельницької області Інна Глега. Поліцейський оркестр виконує твори українських класиків, військові марші та світові рок-хіти. Диригує хмельничанин Володимир Сидорчук. Доповнюють виступи хореографічні постановки дитячої студії академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». За словами Інни Глеги, поліцейський оркестр виступив у Кельні, Вецларі,
Гамбургері, Кемптені, Брауншвейгу, Штутгарді та Гамбурзі і мають виступити ще в 10 містах Німеччини. Керівник Віктор Шайда повідомив, на гастролі їх у минулому році запросили організатори фестивалю «Music Parade», в якому оркестр брав участь. Два золота і бронзу здобули хмельницькі кіокушінкай-каратисти на чемпіонаті України в Одесі, повідомляє тренер з кіокушінкай-карате Іван Шимків. Майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк стала чемпіонкою серед жінок у ваговій категорії до 50 кілограмів. Майстер спорту України Олександр Тимець виступав серед чоловіків у категорії 65-75 кілограмів та переміг. Юніор Микола Дзенюк брав участь у розділі ката та посів третє призове місце. За словами Івана Шимківа, Альона Вересняк та Олександр Тимець увійшли до складу збірної команди України та готуватиметься до чемпіонату Європи. Ці змагання відбудуться 11-15 квітня у столиці Литви. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:00.